Зійшли я вам усі час, щоб щастя було у вас, щоб з розсилами води пішли статки, гаразди, щоб завжди була багата ваша хата, як палата. Будьте дужі ви і діти, будьте гарні, мов ті квіти. Не зазнайте зла й тривог, хай вас серці має Бог. Хай полюбить цю годину вас і вашу всю родину. Христос ця рождає! Прийшли хлопці і дівчатка з Новим роком вас вітати! Бог Христове, ангел милий.
до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя та здоров'я. В справах лад комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Хай Різдво у вишиванці вас розбудить щастям вранці і принесе в вашу хату радість, юснішок багато. Розбудить приспані надії, достатком і щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я. І хай Ісус новорождений, що прийшов спасти весь світ, дасть вам вік благословений і прожити много літ. Христосся рождає! Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю, зичу щастя, гаразди, щоб не було вас біди, ані вітру на закаті, ані сварок в вашій хаті, щоби каша вся готова, біли діти все здорові, щоб була вам з них утіха, а мені грошей півміха. Сійся, родися, жито, пшениця та всяка пашниця, знизу корениста, верху колосиста, полімет з житом, а в домі все в добрі. Христосся рождає! Я насправді щиро вдячний від себе особисто, від всіх працівників апарату, від всіх працівників ще районної ради, від наших гостей, від депутатського корпусу. Дякую вам за коляду. Дякую вам за те, що перенесли мене особисто і нас багатьох в дитинство. Тільки що за вікном я бачу, літають снігурі. Снігурів я не бачив, ну, напевно, від свого дитинства аж тепер. І це, напевно, той знак, що ми переносимося своїми думками в наше дитинство. Ви сьогодні подарували нам це свято. Я дякую і діточкам, і ангеляткам нашим, і керівникам, які готують їх, які зберігають ці традиції наші українські. Християнський, навіть ще дохристиянський, нехай Бог дає вам багато здоров'я, діточкам радості, щастя і всього вам доброго. Зараз наші працівники дають вам подаруночки, нехай Бог допомагає багато років нести цю культуру.